Значить, дивіться, ціни на ліки... Дайте мені сказати, будь ласка. Ціни на ліки зашкалюють. І правильно мене підтримали, от дуже хороша жіночка. Що і саме страдають інваліди, вже старіли, отримують пенсію 1900 і треба платити зараз ці ліки, вони не якісні, і ще треба платити такі великі 100, 200, 300 гривень. Скажіть, за що ви? І ще, що хочу сказати, да, водопостачання і тарифи збільшились, це дуже погано. Електроенергія збільшується, ціни на продовольчі товари збільшуються, і життя стає не зовсім комфортним. І треба було громадські організації реагувати на те все, тому що колись при районній адміністрації, я не знаю, чи зараз є, перевіряли ціни, як продаються в магазинах, і дивилися, якість їх, і санстанція зараз того всього немає. І в магазинах полки були пусті, і ніфіга не було. От що не так? Одні кості лежали в Луцьку. Це ви забулися? Я не знаю, як же треба пані реагувати. Місяць назад... Хто як бачив, хто що бачив? Я бачила Костя, голова не скраді бачила. Ми в нашому цьому питанні сказати, всі питання, які піднімаємо, стараємося бігом збирати всіх, які до того дотичні. Була проведена зустріч з лікарями, з представниками аптеки. Просто так сталося, що сьогодні голова вирішує не менш важливе питання, бо на 4 години зібрали їх з приводу разом представниками Осерцівської, Жидичинської сільської ради вирішується питання щодо виділення землі і будівництва багатоквартирного питання для учасників АТО. Голова просто не зміг приїхати, щоб розказати по ці... Я ж кажу, всі питання, які ви поставили, вони всі працюють. Я хочу такі питання. Діло в тому, що немає коштів. Звісно, коштів немає в бюджеті таких, як треба району, і немає в місті. А для того, щоб були кошти, давайте щось будемо робити, піднімати ті підприємці, які лежать там. Приватне. Записала три листа Єремею. Готово. За той молокозавод. Тишина. Написано, пишуть багато дуже всяких пропозицій. Поки не буде внутрішній ринок в Україні, поки ми будемо запозичати в Міжнародному валютному фонді, то в нас ніколи не буде цін таких, як треба, і життя не буде таке, як треба. Я говорю правду. Давайте, щоб щось було. На полях повиростали дерева, в нас є агропромисловий комплекс. Давайте будемо допомагати один одному. Не сваритися, не дорікати, що той не зробив, а той ще щось не так зробив. А допомагати разом, підтримувати райдерну адміністрацію, міську раду. І разом, щоб все робити, щоб були трохи покращити життя. Я вибачаю, що... Я з вами абсолютно згідна, але і хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, що принаймні на прикладі нашого району можна, і це вже озвучувалося, наскільки сьогоднішня влада намагається, щоб розвивався внутрішній ринок, треба дві складки. Треба, щоб були люди, які бажають вкласти гроші і підняти той чи інший об'єкт або розвинути ту чи іншу галузь, і щоб влада їм, принаймні, якщо не допомагає, то не заважала. Ми бачимо приклад по тому самому механічному заводу. Оперативно голова зібрав всіх на особистому контролі, чи це стосується світла, чи це стосується там комунікації, чи там питання міської влади. Дуже оперативно всі документи прийняли на землю і постійно питають, чи ви там не мішаєте інвестору, будь ласка, максимальне сприяння. Слава Богу, що так складається. Дай Боже, що так.